Всім привіт, колеги. Я пропоную присаджуватись і починаємо наступну нашу панель. Зустріч з IT-директорами ЦОВів. Сьогодні у нас на сцені будуть присутні Міністерство соціальної політики. Анна, Дмитро – це Міністерство екології, і Станіслав – це Міністерство освіти і науки України. Давайте їм, будь ласка, поаплодуємо. Ще є багато ЦОВів. Я представлюсь, мене звати Єгор Стефанович, я голова громадської ради переагентства електронного урядування і голова на NGO і Ukraine. Сьогодні буду модерувати. Я пропоную провести цю сесію наступним чином, в такому інтерактиві. У нас є на сцені три ЦОВа, у нас є у залі інші ЦОВи і інші IT-директора. Підніміть, будь ласка, руки, хто IT-директор? Отакі от. Так, один, два, три, ну десь половина, окей. Тоді будемо в такому інтерактивному режимі. Спочатку послухаємо тих IT-CIO, які є на сцені, а потім поговоримо з залом трохи. Хочу подякувати організаторам форуму, тому що це вже в третій раз такий цікавий форум. Я думаю, що такий формат він необхіден, і саме автоматизація країни в ваших руках. Бо на сьогоднішній день ви, як IT-директора, і я, як бувший IT-директор також в госсекторі, там, в різних міністерствах, це такі, знаєте, як SEO в стартапах. А Україна – це країна стартап. І Україна – це країна стартапів. Тому ось на сьогоднішній день ви тренуєтесь розвивати власні ідеї, власні стартапи на тих платформах, тих міністерствах, де ви працюєте. І розвивати їх нелегко, іноді дуже складно, тому тримайтесь. І ваш досвід впровадження цих проєктів і цих ідей стартапів, він буде успішний, і після цього ви зможете рухатись далі, як на рівні державному, так і на інших рівнях. Перед тим, як надати слово наступним виступаючим, я хотів би декілька слів сказати стосовно ініціативи Агентства електронного урядування і громадської ради. І хотів би нагадати таку орієнтовну… до речі, хочу всіх поздоровити з такою великою подією. У нас є Трембіта. Давайте ще її поаплодуємо. Я думаю, чим легше і чим зручніше буде ця трембіта, тим швидше буде впроваджуватися електронне урядування в Україні. Тому я хочу ще раз поздоровити всіх нас з скорим запуском цієї трембіти, тому що така собі шина, такий собі мультисервіс для різних ЦОВів, міст, ЦНАПів – це те, що ми дуже давно чекали, і те, що ми вже зробили. Нагадую вам стосовно ініціативи Агентства електронного урядування і громадської ради. Давайте відразу включимо наступну вкладку. Всі ми знаємо, що вносяться зміни до закону про національну програму інформатизації. І ці зміни будуть стосуватися не тільки принципів самої програми інформатизації, але й принципів і стандартизації формування ідей програми інформатизації. Є ідея зробити цей принцип не тільки на паперах, а і в електронному вигляді. Тобто процес формування, подачі ідей, заявок в різного рівня програм інформатизації зробити в електронному вигляді. Процес відбору зробити в електронному вигляді і потім процес реалізації зробити в електронному вигляді. На прикладі різних країн, тобто Британії, Сполучених Штатів Америки, зробити після цього рейтингування ЦОВів, рейтингування міст, для того, щоб всі зрозуміли кращі ідеї, кращі практики, такі, які були реалізовані. І все це
Агенція електронного урядування і громадська рада при агенції допоможуть спільно з вами зробити вже в 2018 році. А на сьогоднішній день я хочу презентувати Міністерство соціальної політики з, скажімо так, з програмою інформатизації, такої, да, проєктом інформатизації в сфері соціальної. Будь ласка.